В Україну прийшла справжня літня спека. Після тижня дощів та негоди нарешті на півдні країни потепліше. В Одесі, на Миколаївщині та у Херсонській області відсьогодні обіцяють більше 30 градусів, аж до 37 повітря прогріється на Вінниччині та Житомирщині. 34 очікують синоптики на Західній Україні та в столиці. Усюди обіцяють суху погоду і ясне небо.